Но скрипит. Еще скрипит, когда будет. Да, у нас скрипит. Ось так виглядають дитячі гойдалки після ремонту в одному з подвір'ї у мікрорайоні Росвигово. Міська рада начебто провела ремонтні роботи. Проте стан майданчика ніяким чином не покращився. Хіба що замість піску тут з'явилося гумове покриття. Ти покрасити, там коцка повидовлена, кругом мусор. Там попаде, там оця туго ходить, вертушка, мусорники ті, ні до чого. Вони потрібно якийсь мусорник, але воно так понакидувано, там паде дитина може і поранитися може. Своє обурення щодо стану дитячого простору мукачівці висловили у мережі. Кажуть, що шоковані, що у найкомфортабельнішому районі міста дітлахи не мають належного простору для дозвілля. Проте міська влада ніяк не відреагувала на скарги містян. Такий вже старий, такий вже ржавений, скамейки так і стоять. Звісно, щоб покращили, щоб пройшли і подивилися, де повиривали. Там, тут теж на скамейки геть повиривали цілого. Тут ще в нас, слава Богу, зробили, мені кажеться, пройшлий рік, що тут робили. Не покрашено нічого напроти дому, взагалі все поржавіло, все нічого не покрашено. Треба перевіряти, взагалі там і лавиці такі, що поломані, можуть діти травмуватися, так що треба обов'язково. Батьки бояться відпускати свою малечу на майданчик, адже кажуть, що діти можуть травмуватися. Сам майданчик начебто нічого, якщо не враховувати там, де немає дощечок на переходах. Бо там діти падають, ноги застряють, і це не дуже приємно, бо якщо діти маленькі, то впаде буде дуже, може, і ногу, мабуть, зламати. Дівчинка при нас упала і вивернула ногу. Гарного і облаштованого майданчику хочуть отримати і самі діти. Треба додати щось нове. Оця там. Відірвали, от там качелі відірвали і там зразу брали. Поки стан речей залишається таким, яким є. Хочеться нагадати, що діти – це наше майбутнє. І тому вони заслуговують на належні умови для проведення дозвілля. І сподіваємося, що найближчим часом вони їх таки отримають.